Вітаю всіх, хто приєднався до каналу Поділля Центр. В ефірі тема. Отже, декілька тижнів поспіль найгарячішою темою в місті Хмельницького, мабуть, є це ціна проїзду в громадському транспорті. Нагадаю трошечки ситуацію. 23 лютого виконавчий комітет Хмельницької міської ради прийняв рішення, яким збільшив вартість проїзду в тролейбусах до 2,50, в автобусах та маршрутках до 4 гривень. І це рішення мало вступити в дію з 1 березня. Утім, 28 лютого, напередодні 1 березня, Хмельницький міськрайонний суд прийняв рішення, яким, так би мовити, заморозив в частині підвищення вартості проїзду на маршрутки та автобуси. Тобто тролейбуси поїхали 1 березня з 2,50 по 2,50, а ось маршрутки 3,50, автобуси 3 так і залишилося. Крапку мав поставити суд, принаймні так здавалося багатьом, минулого тижня, тому ми, власне, сьогодні говоримо про те, що відбувається і що, можливо, буде відбуватися. Отже, 9 березня суд не розглянув цю справу до кінця, тобто крапку не поставив, а вирішив відправити на судово-економічну експертизу ті розрахунки, які подавали перевізники, щоб все ж таки встановити, яка має бути вартість проїзду. До цього часу перевізники маршрутки мають возити пасажирів за 3,50, автобуси за 3. Відбулися збори Асоціації перевізників Хмельницького, взагалі перевізників Хмельницького, на яких було прийнято рішення звернутися до міської ради з вимогою, щоб 22 березня, це буде сесія, чергова сесія Хмельницької міської ради, щоб вони скасували попереднє рішення виконкому та зобов'язали начебто прийняти виконком нове рішення і підвищити вартість проїзду в маршрутках та автобусах, незважаючи на те, що йде судова тяганина по тому рішенню від 23 лютого. Якщо цього не станеться, якщо міська рада проігнорує, не почує перевізників, вони обіцяють 23 березня вийти на страйк. Отже, от ми зараз сьогодні спробуємо заглянути в майбутнє, взагалі зрозуміти, що відбувається навколо цього, тому що насправді ціна питання там 50 копійок, можливо, десь гривня, але чи не загрожує оці такі гойдалки нам транспортним колапсом в місті, якщо дійсно зупиниться громадський транспорт, приватний громадський транспорт, не комунальний, підкреслюю. Тож, ми запросили сьогодні до нашої студії Андрій Бондаренко, заступник Хмельницького міського голови, Олексій Голенчин, громадський активіст, вітаю. Олександр Мішин, приватний перевізник, та Рустам Дузяк, секретар громадської організації «Перевізники Поділля». Ну і перше, мабуть, запитання все ж таки до Андрія Євгеновича. Якщо 23 березня транспорт стане приватний, Хмельницький електротранспорт тягне от те, що може статися? Чи вистачить транспорту комунального для перевезення пасажирів місті Хмельницького? Ну, я думаю, що тема «встати» – це якби не та площина дискусії, в якій можна діяти. Зараз запущений судовий механізм. То, що зараз мають робити перевізники – це судитися за відміну ухвали суду, яка призупинила дію виконкому. Рішення виконкому. Що стосується, чи справиться комунальний транспорт, звичайно, що не справиться, тому що сьогодні виїжджає на маршрути 70 тролейбусів, в той же час 250 до 300 машин приватного транспорту працюють в місті. Пане Олексію, ви, так би мовити, ви прихильник того, що вартість проїзду не повинна становити 4 гривні, так? Чому? От ваш аргумент, і ви один з тих, хто так само виступає за те, щоб рішення виконкому в частині перевезень приватних було скасовано. Нам не зрозуміли рішення Хмельницького виконавчого комітету у частині 4 гривні. Громадські активісти неодноразово зверталися до міської влади про те, що на сьогодні немає жодних підстав підвищувати вартість проїзду ні до 4, ні до 4,50. Вартість проїзду для хмельничан має залишитись на рівні 3,50. Оскільки відповідно до діючого законодавства, відповідно до постанови Кабінету міністрів, основним чинником у вартості підвищення проїзду має становити пасажиропоток. І як вже ми можемо це стверджувати, встановив суд, ні у міської ради, ні у міського виконавчого комітету, ні у автоперевізників немає підтвердженого пасажиропотоку в місті Хмельницькому. Його немає. Саме тому була призначена експертиза судова. Тому наші вимоги наступні. Перше, ліквідувати блочну систему автоперевезення в місті Хмельницькому. Друге, це впровадження нової транспортної мережі. І тільки після цього, можливо, і варто буде повернутися до вартості проїзду. Хоча я переконаний, що ті цифри, які декларуються автоперевізником, вони дуже суттєво занижені.
ті цифри, які пішли в міський виконавчий комітет при розрахунку вартості пронесу, вони дуже занижені. І тому є усі підстави для того, аби залишити вартість проїзду 3,50. На що поки і зробив свою дію Хмельницький міськрайонний суд, і це рішення ми підтримуємо. Пане Олександре, ну, у вас не маршрутки, у вас автобуси, які їздять поки що по 3 гривні, а мали, так би мовити, їздити по 4. Скажіть, будь ласка, як ви подавали розрахунки, як ви рахували, що має бути 4, там, чи 4,50, можливо, чи навіть 5 на виконкомі звучало? Тут дуже проста ситуація, знаєте, пане Володимире, від цю брехню, яку сказав громадський активіст, зразу почитайте людям в ефір, подивіться всі розрахунки, які вони зроблені. Вони цілком підтверджені, вони цілком зрозумілі для всіх. Вони а чим зроблені, вони підтверджені, зроблені, пан Віш? Чим? Квитками? Чи чим? Вони зроблені, чи обстеженням? Відповідно, коли ваші водії на кінцевих зупинках зі стелі малювали цифри. Чим вони підтверджені? Нічим. Тому не треба боятися незалежної експертизи. Пане Олексію, можна я запитаю? Перепрошую, я тут ведучий, добре, дякую. Олександр Володимирович, дивіться, от вас тут перевезення пасажирів написано 1,296,000, так? Я розумію. Ви відкрийте всі складові. За 17... Я вам даю документацію, які в руки бояться. Ну, тут дуже багато, в нас немає часу це читати. Я вам просто розкажу, що в руки цю інформацію бояться брати громадські активісти. Тому вони ще можуть працювати тільки язиком. Вони ж не розуміють ні законодавства, ні як нараховується. Це люди, які... До речі, яка у вас заробітна плата, пане Олексій? Це не є темою сьогодні. Шановні, давайте... Почекайте, давайте, я хочу знати, яка у вас заробітна плата. Слухайте, давайте запитання задавати будуть. Який у вас підтверджений пасажиропотік, пан Мішо? У мене пасажиропотік підтверджений. Підтверджений чим? У ваших автобусах, сьогодні я її згадав на ефір, квитки значить, не видають. Значить, це брехня. Ну, ще раз кажу, сьогодні їхав із зупинки електроніки до філармонії, квитки не дають. Ви можете говорити все, що завгодно, я вам вже розказую. Значить, в мене всі показники підтверджені, і пасажиропоток підтверджений, в мене перевіряють від податкової, закінчуючи іншими органами, і не один раз. І все в мене підтверджено, і все в мене зроблено згідно чинного законодавства. Тому я вам надав... Пане Олександре, да. Добре, тоді в мене просто запитання по цим документам, що ви мені дали. Давайте. Судячи з усього цього, що тут написано, так, проїзд в 21-22 автобусі має бути 6,10. Ну, це собівартість. Да. Тобто навіть проїзд в 4 гривні вас не влаштовує. Чому ви не говорите про це? Можна я добавлю? Зараз, я говорю про це постійно. Тобто, ну, а ви ж погодилися возити по 4 гривні? Я не погодився возити по 4. Нас поставили перед фактом, що прийняли по 4 гривні. Але ж ви зрозумієте, пане Володимир, ви знову говорите суб'єктивні якісь мислі. Я вам розкажу про що одне. Коли було гривня 50 і 3, півтора гривні, так сказати, між тролейбусом і автобусом, стало 2,50 і 4 або 2,50 і 3, пасажиропотік змінюється, як ви думаєте, чи ні? Літом він один, після свят другий, весною третій, в сніг четвертий, в мороз п'ятий, в дощ шостий, в вихідні сьомий. Це все є досвід перевезень і об'єктивна реальність. А язиком бризгати слюною, говорити всім, що це щось не відповідає дійсності, ну це цирк. Він же, понімаєте, я тут не сварюсь, нічого розказую. Воно вже всім надоїло. Шановні наші хмельничани, все нормально. Ми будемо вас возити, ми возили і будемо возити. Ми просто йдемо законним шляхом. Ми звернулись в одну інстанцію, в другу інстанцію, звертаємося зараз до депутатів. Але ви зрозумієте, що нас навіть до суду не допустили третіми особами. Тобто суддя на свій розсуд, незрозумілий суддя, я можу так говорити, тому що він би мав би не призупиняти, а він би мав би взяти в ці самі розрахунки, які ви тримаєте, пане Володимиру, подивитися на ці розрахунки, вивчити їх, а потім приймати якесь рішення. Але ми бачимо, що навіть ми дійшли до того, я навіть не знаю, як це назвати абсурд. Правильно, абсурду, що ми розрахунки на перевезення пасажирів передаємо в суд, в судову економічну експертизу. Це цирк, який не бачила Україна, і він ще буде продовжуватися, так бачити, не знаю скільки. Це рішення треба залишити в спокої. Нехай люди ці розбираються з тим рішенням. А я, наприклад, дякую пану Кульгокуту, що він дійсно підняв таку тему, що по 4 їздити на сьогоднішній день неможливо, треба їздити по 4,50. І це правильно, я підтримую тут пані Олексію.
Олексія, пане Олексія, для того, щоб ми повинні їздити по 4,50, тому що так має встановити... Немає ціни 4,50. Ніде немає ціни 4,50. Не вводьте оману телеглядачів, пан Міша. Пане ведучий, можна? На сьогоднішній день ми всі пройшли процедуру зараз на 4,50. І це буде законне рішення, коли виконком прийме рішення по 4,50, а далі ми подивимося. Пане Рустам, ви хотіли щось додати? Так, я хотів би додати і розказати, що в дійсності, ви знаєте, цю всю абсурдну ситуацію називають якимись транспортними каруселями. Ви знаєте, що ні в одному бізнесі, ні в одному продовольчому магазині немає громадського обговорення про вартість молока, Дережнянського чи Віньковецького. Ну, послухайте, є законодавство. Законодавство не передбачено. Давайте ми зараз не будемо там про молоко хлібу, говорити. Молока, про там, хліб, вартості електроенергії і тому подібне. Значить, перевізник вже пройшов процедуру на протязі 3 років. Тобто ви зрозумієте, що 3 роки людина ходить по різних кабінетах і приносить різні документи, їх перевіряють, є певні установи, є певні відділи економічні, є люди з освітою, фахові спеціалісти, які мають освіту. Вони перевіряють ці всі обґрунтованість цього тарифу. Але я вам скажу мовою простих цифр, так як математику ми вивчали в 4 класі, в 1-му, і в 2-му, і в 3-му, що в цих всіх тарифах, навіть того пана Мішина, не враховано декілька коефіцієнтів, а також показників, яких саме особисто не враховано. Це амортизаційні втрати, це не враховано те, що перевізник повинен на протязі 5 років замінити транспортний засіб, тобто купити його новим. Новий транспортний засіб, пане Олексію, вам ще раз розказую і роз'яснюю, коштує на сьогоднішній день автобус «Богдан» міського типу 1 800 000. Якщо прорахувати по формулі, по експертизі, навіть експерт дасть заключення, то ці втрати за рік складають 1 800 000, розбиваємо на 5 років, 360 тисяч гривень. Якщо врахувати кошти, які перевізник повинен взяти в банківській установі, а це мінімум 22% річних, то 1 800 000 під 22% річних, якщо врахувати, це буде десь порядка 396 тисяч перший рік перевізник повинен платити відсотки, і плюс тіло кредита 360 тисяч гривень. В цілому це складає 756 тисяч гривень амортизаційні втрати, а також в кредитній установі кредитні кошти. Якщо цих 756 тисяч гривень розбити на 12 місяців, тобто в місяць перевізник повинен заробляти порядка 65 тисяч гривень тільки для того, щоб покрити амортизаційні втрати автобуса тіло кредита, а також вартість цих коштів, які він візьме на те, щоб закупити оновлений транспортний засіб. Тобто, якщо розбити, кількість днів робочих перевізника може складати в середньому десь 27-28 днів, так як є отстої, обслуговування автомобіля і тому подібне, бо новий автомобіль все рівно треба міняти масло, так, міняти фільтра і тому подібне, то це виходить в день чистий прибуток перевізника повинен складати порядка 3-3,5 тисячі гривень. Якщо посчитати всі нарахування, податкові навантаження, зарплата водія, в середньому повинен заробіток складати 4-4,5 тисячі гривень. Значить, посадочне місце в новому автобусі 21. Якщо їхати згідно правил дорожнього руху, 10 кругів з пересипкою, з перекидкою, виходить 42 пасажира. 10 кругів автобус робить, це 420 пасажирів. Пане вартість Ростане, проїзду, дивіться, я закінчую. Ви зараз маніпулюєте цифрами, тому що ви, якщо їздите, хто їздить нас за правилами, не бере стояти? Дивіться, скажіть. Ні, я кажу, якщо ми, згідно законодавства, якщо ми йдемо. Значить, так вартість проїзду повинна коштувати 9,65. І пан Олексій правильно сказав, що 4 гривні – це необґрунтований тариф. Бо якщо робити все згідно законодавства, значить має бути тариф 9,65. Тому вже на протязі 3 років це питання виходить в політичну площину. Тільки як в нас починаються вибори, зразу постає питання з тарифом. Зараз виборів немає. На перевезення. Послухайте. Прошлі вибори були. Чернілєвський зробив тарифні каруселі. Зараз виборів немає, але собівартість 3,50 на Старокостянтинів, значить маленьке місто, в якому протяжність рейса 10, а то й менше, може, кілометрів, вартість проїзду складає 4 гривні. Місто Кам'янець-Подільський, райцентр, вартість 4 гривні.
Значить, сьогодні в інтернеті було оголошено рішення Бориспільської чи Білоцерківської міської ради, що з 23 березня вартість тарифу в населеному пункті, в населеному пункті 70 тисяч чоловік, в населеному пункті складає 4,50. Давайте, у нас є дзвіночок, давайте послухаємо нас. Де було 3, стало 2 гривні. Пане Олексію, давайте послухаємо, до нас телефонує глядач. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, кажіть у ефірі. Я спочатку не чула, яка розмова, але в нас будуть ці спори до тих пір, поки в нас не будуть давати кредити підприємникам, щоб можна було виплачувати не 25%, а хоча б 4%, а колись в нас були розстрочки. І зараз те, що спори доказують, 21-й, 20-й автобус, я спостерігала так, вони ходять нормально. От погано ходять, це 32-й, 25-й. І якщо підняти тариф, скільки скошти, то просто посадити кондуктора на ці маршрути і виїсти. Мене цікавить 32-й і 25-й. 20-й і 21-й дуже хорошо ходять автобуси. До них претензій немає. І у нас ці спори будуть до тих пір, поки банки не будуть обдирати цих підприємців. Оце в мене таке... такий ваш виступ, дякую. Розуміння, так. І нехай ваша думка, все розберуться в цьому, наше податкове. Ну, на жаль, мені подошло, ніхто не впливає на це. Я можу дати відповідь по 32-му, по 25-му маршруту. Значить, так, для всіх бажаючих, які мають бажання зайнятися підприємницькою діяльністю, значить, в таксопарку є вивіска, що на 25-й А не вистачає автомобілів. Значить, по 25-му А, а також 25-й маршрут. Чому? Бо ці маршрути є прибутковими тільки в тому випадку, коли перевізник сам сідає за кермо, керує цим транспортним засобом, тобто він займається самозайнятістю. Тобто це вже не бізнес, а самозайнятість перевізника. Тоді цей маршрут буде прибутковим. Коли перевізник садить туди водія на цей маршрут, 32-й, 25-й, він для нього є збитковим. Чому? Бо він оплачує оплату праці, він несе витрати на запчастини. На сьогоднішній день можу запросити всіх бажаючих громадських активістів зайнятися підприємницькою діяльністю на маршрут номер 25-й. Від себе особисто, від спілки перевізників, асоціації перевізників, а також від своєї громадської організації запрошую бажаючих громадських активістів зайнятися підприємницькою діяльністю на маршруті номер 25-й. Знаєте, громадські активісти, на превеликий жаль, сьогодні виконують роботу міської влади і захищають інтереси пасажирів. І тому що громадські активісти відстояли право хмельничан їздити на 3,50, чого не зробила в нас міська влада. Громадські активісти перерахували ваші подані цифри на відміну від управління економіки. І це роблять громадські активісти. Що хоче хмельницький пасажир? Він хоче чіткого графіку і якісного сервісу. І мова навіть не стільки йде про новий транспорт, як про ставлення з боку водіїв до пасажирів. Ми бачили дуже багато прикладів, коли пільгові категорії громадян в транспорт, в приватні маршрутні таксі в Хмельницькому не допускаються. А відповідно до ваших цифр є деякі маршрути, які привозять кожного четвертого пільговика чи кожного п'ятого. І це нонсенс. Це цифри зі стелі, тому ми ще раз наголошуємо. Ті цифри, які ви подали до міської влади, вони абсолютно не відповідають дійсності. І міська влада, на превеликий жаль, їх не прорахувала і не перевірила. І якщо міська влада зараз в особі заступника голови буде мені розповідати про те, що вони зробили не незалежний аудит, то я запросив від управління транспорту висновки цього аудиту. І вони були зроблені ні управлінням транспорту, ні міськвиконкомом, ні альтернативною структурою, а ці цифри подали знову ж таки ті самі автоперевізники. Цифра в цифру. Тому замкнуте коло, ніхто не знає, яку кількість пасажирів в Хмельницькому перевозять. А це основна складова у вартості тарифу. І друге, дуже добре, що тут згадали про так звані тарифні каруселі, які в нас ідуть вже 3 роки. Громадські активісти мають ваші подані до міської влади дані і за 15-й рік, і за 17-й рік. І дуже дивна ситуація, коли ви самі вказуєте пасажиропотік абсолютно ідентичний, ви стверджуєте, що вартість паливно-мастильних матеріалів, комплектуючих, зросла,
А собівартість перевезення в 2017 році, за поданими вашими цифрами, нижче, ніж в 2015. Ви самі собі суперечно. Давайте послухаємо тепер. І тому, знаєте, якщо ви кажете, що вам хтось має допомогти, і чому ми не ведемо розмову ні про молоко, ні про хліб, ні про електроенергію, то, знаєте, Я вам дякую, пане Андрію. Ну, хотілося б відповісти. Як міська влада дивилася, не дивилася, прораховувала чи не прораховувала? Управління економіки, яке перевіряє перевіряє розрахунки, несе за це відповідальність. І вони несуть за це відповідальність. Якщо зараз експертиза підтвердить їх, добре. А якщо вона підтвердить, що правильні розрахунки – це 6 чи 7 гривень, от тоді хочеться запитати громадських активістів, а хто буде оплачувати ту різницю між тарифом і... Але не спішіть. Дайте сказати. Будуть висновки, будемо визнати. Да, що вам скажуть? Ви не лякайте. Ви виконіть свою роботу. Я те, що ви обіцяли, ліквідувати блочну систему. Ну, це в цьому році ж транспортна реформа, так вона називається. Місяці, да. Ось, вона запланована, тобто блочної системи не буде. Ви кажете такі дуже цікаві політичні речі, давайте... Які політичні речі? Які? Ви все перетворите в політику. Яку? Мало зробити то, і сказати, а ми це і робимо зараз. Що ми розробляємо транспортну мережу, ми розробили необґрунтовану вартість проїзду для хмельничан. Яким чином необґрунтовано? Ми якраз пішли на зустріч хмельничанам. Коли ми демонстрували відповідно до розрахунків, як ті розрахунки не відповідають дійсності. Це все є популізм. Коли буде підтверджена експертиза, що вони не відповідають, якщо тоді в транспортному засобі не видають квиток, це не популізм, так? Чому громадяни, які їздять, не беруть квитки? Приклад з міста Конотоп. Було 3 гривні, стало 2. На 2 перевірили. На 2 тижні. Так. Перерахували. А потім далі. 3. Чому ми не беремо приклад з міста Дніпропетровськ, з міста Києва, де вартість приїзду яка? 7 гривень. Це залежить від маршрутів. Давайте не маніпулювати. Пане Володимире, це залежить від маршрутів. Пане Володимире, 22-й маршрут. Я починав з нуля. Так. Що залежить від маршрутів? Ви говорите, наводите приклад Дніпра чи Києва? Яка різниця, яку наводите? Різний маршрут, різну ціну. Дивіться, має. Я вам більше скажу. Ну там ж немає, що всі однаково. Автобус, дивіться, в будь-якому місті більше 300 кілометрів по місту він не пройде. Це навіть не фахівець знає. Що водій за кермом більше 300 кілометрів по місту за певний період часу не проїде. Протяжність може бути 23-25 кілометрів, 10-11. На сьогоднішній день у нас є маршрути в місті. 29-й, 49-й, 26-й, де мінімум протяжність маршрута складає 23 кілометри. Тобто людина може проїхати 11-12 кілометрів за вартість проїзду 3,50. Тобто собі вартість 1 кілометра, якщо там 10-11 кілометрів на проїжджає, це 35 копійок. То я вам більше скажу, що в районі зараз затверджений мінімальний тариф 70 копійок. Тобто люди порахували, що мінімум 70 копійок. 70 копійок – це район, вже підтвердження є, і воно пройшло, вже це рішення є навіть. І люди їздять по 70 копійок. У нас в місті людина може сісти на Озерній, поїхати на Дубовський ринок, заплатити 3,50 через місто. Так, а може сісти біля Юності і бути біля Оазіса. Пане Володимире, давайте повернемося до розмови. Ми повернемося до розмови. Я не згоден з Андрієм Івановичем одне. При початку продажі Андрій Іванович сказав, що перевізники мають судитися. Ми не налаштовані судитися. Знаєте, ми або будемо судитися, або будемо перевозити пасажирів. То що, чим ми маємо займатися? Ми повинні перевозити пасажирів. Я не казав, що буду, я вам шлях підказав. Я згоден з вами, так. Зрозуміло. Давайте зараз, у нас є дзвіночок. Давайте послухаємо. Приведіть нам, будь ласка, дзвіночок. Алло. Доброго вечора. Добрий вечір, в ефірі. Можу говорити? Так. Дивіться, я проживаю в Рожечні. У мене таке питання щодо, мені сподобалося, сказав заступник міського голови, щодо популізму. Громадські активісти чомусь борються за зменшення вартості проїзду в маршрутках. Але ви зовсім не звертаєте уваги, що підняли в тролейбусах вартість проїзду на гривню. І їх це не турбує, що люди не мають гроші платити за проїзд в тролейбусі. Хоча там електроенергія дешевша і все остальне. Крім цього, в тролейбусному парку автобуси дали держава, тобто за рахунок платників податку. І, дивує, крім цього, дає міськвиконком, виділяє якісь кошти на ремонти, на обслуговування, на закупку нових тролейбусів. А от цим підприємцям не виділяють нічого. Вони за власні кошти купляють, ремонтують, ще несуть ризики. То в мене от питання в зв'язку з тим, і в тому числі до громадських активістів.
Хай би вони своїм прикладом показали, припали автобуса, поставили за вартість проїзду 2 гривні і показали, як правильно робити. Але вони ж йдуть як популістичним шляхом. Вони йдуть показувати, що не як, що не так, а самі не роблять нічого. От в мене особисто питання, що роблять дані громадські активісти, на якій роботі і за що вони живуть? Дякую, пане Дякую. Петро Стецюк, я вас пізнав з голосу, ви теж є приватним перевізником. Дякую за запитання. Пане Олексію, не знаю, чи... Ну, а я не знаю, чи... це ж зацікавлена особа задавала питання. Ні, ну ви можете... Тому я не бачу сенсу. Так, будь ласка, давайте по електротрансфер. Давайте по електротрансфер. Якщо виникло питання збільшення тарифу на електротрансфер, то я відповім. З цього року вартість електроенергії для електротрансферу зросла вдвічі. Мінімальна заробітна плата зросла вдвічі. Тариф підвищено на 1 гривню. Да, з гривні 50 до 2,50. В жодному місці України не було такого тарифу. Тепер, от то, що ми підвищили тариф на електротранспорт, а тариф залишили на автобуси таким же самим, різниця всього 50%. Зараз левова частина пасажира перейшла на приватний транспорт з електротрансферу, тому що різниця всього 50%. І ми мали отримати на 66% більше виручку тролейбуси, ми зараз отримуємо тільки на 40% більше виручку. Про який розвиток комунального транспорту можна вести? Я хочу додати, так. Я не дав відповідь на це. Я мав на увазі, що ми не повинні садитися, тому що в нас є влада, яка має контролювати ці всі процеси, тому ми звертаємося крок за кроком до виконавчого комітету, ми звертаємося до депутатів міської ради для того, щоб вони навели порядок. Всі прекрасно розуміють, депутати теж бізнесмени, і всі жителі міста Хмельницького, вони всі добре розуміють, і все знають, і деякі цю передачу вже навіть надоїло дивитися, але ми знову ж даємо роботу нашим журналістам, це шоу знову ж, бо як не було перевезень, не було тарифів, то тишина і спокійство було в місті Хмельницького. Я говорю про те, що ми повинні перевозити якісно своїх пасажирів. Якісно – це означає не даром. І будь-який там громадський активіст. Я от бачив, там пільговика, бідна бабка йшла, там то-то-то-то. Знаєте, це цирк, який вже нікому не потрібен. Я вам хочу сказати одне. Значить, перевезення якісні мають бути не безкоштовні. І вони мають відповідати тій вартості, яка повинна бути. Тоді ми будемо... Чим менша вартість проїзду, тим гірша якість. Якщо ми будемо ще гратися в футбол з тими перевезеннями, з тими цінами, то ми повинні знати, що оновлення рухомого складу на конкурсі не буде. Ми повинні знати, що з кожним днем ми будемо все гірше і гірше мати якість. Тому що водії розраховуються, уїжджають на інші заробітні плати. Кожен з вас, сім'ї, я впевнений, має людину або родича, який на сьогоднішній день поїхав за кордон працювати. Тому це чекає саме нас. Ви хочете, щоб до вас улибалися всі перевізники, але ж перевізнику теж треба за щось жити. Розумієте? Тобто навіть зуби вставити треба за щось, правда? Немало важливо, щоб вам улибатися посмішкою. Ну, проблема з водіями на з водіями, з усім. Тому на сьогоднішній день говорити про те, що ми повинні когось задаром возити чи ще щось, цього ніхто не буде робити. Ніхто не буде ходити по судах, викидати великі кошти чи ще щось. Просто ця галузь перестане існувати. Ми вернемося в 90-ті роки, коли нікому не буде кого возити. І ви не думаєте, що хтось прийде до вас, як ви говорите. Я от вам зразу роблю рекламу. Великі габаритні автобуси 21-22 маршруту я готовий продавати. Будь ласка, люди, телефон мій 067-380-96-76. Я чекаю від вас пропозицій. Звертайтеся, можливо, з маршрутом. Будь-який автобус приходьте, купляйте, виконуйте перевезення за 3 гривні, заробляйте мішок грошей, ставайте олігархами і це все у вас. Пане так само Олександр, я так само можливо, звертаюсь до наших цих людей, які приватизували громадянське суспільство. 10 чоловік. От купляйте в мене автобуси. Пане Олексій, будь ласка, я вас чекаю завтра. Будь ласка, приходьте мене зранку, я вам продам автобус. Я номер ваш маю. Дякую. Хвилиночку у нас, ну давайте, одна хвилинка, бо людина чекає. То я вам скажу більше навіть. Є громадські активісти, які от наподобі того Івана Кульгука, які утримують магазин «Все до столу», в якому ні один атошник, ні один чорнобилець... Реклама за рекламою лунає. Ні один чорнобилець не купить безкоштовно там ні молока, ні хліба, нічого. Відшкодування пільговиків. Щоб розуміли всі, так само ці громадські активісти, йде 7 чоловік в день. Тобто це 25% від перевезених тих людей, які дійсно здійснюють перевезення, пільговики. Якщо в магазинах
Пан Кульгук буде робити, давати продуктові набори безкоштовно, тоді питань немає ніяких. І буде видавати чеки, питань немає ніяких. На магазини, на молоко, на масло. Так, давайте, правильно. І чеки, щоб він видавав в магазині. У нас є дзвіночок, дякую. Давайте, чекаємо. Повідіть, будь ласка, дзвіночок. Алло, здравствуйте. Доброго вечора. Я б хотіла задати таке питання. Мене, як споживача ваших послуг, цікавить не тільки тариф. Мене цікавить якість. Скажіть, будь ласка, 80% вашого парку, можна сказати, що це скотовози. Це не для людей. Маршрутки не миються всередині. Вікна останній раз милися стекла. Я не знаю, чому ще милися. Поручні не протираються. Все шумить. Це огляд, напевно, так само проходиться, як ви їх миєте. Можна по-людськи відноситись до людей? Ви говорите за тарифи? Це запитання під копірку. Вся Україна плаче такими сльозами, як і ви. Ми не почитайте, плачемо. Почитайте інтернет. Я вас прошу, воно вже надоїло. Про ці шансони, про немиті маршрутки. Якщо ми будемо так платити, то це буде ще гірше. Ви ж там норми не повинні виконувати? Скотовоз для того, щоб... Шановна пані, це каже ваш клієнт. Шановна пані, ви дивіться, я для того вам сказав вже тільки що буквально декілька хвилин назад, що для того, щоб автобус був гарненький, чистенький, новенький, вартість проїзду, автобус коштує 1 800 000 гривень. Тобто, якщо його оновити через 5 років, собі вартість має бути 9,65. Я вже говорив на виконкомі і ще раз повторююсь, що люди, які здійснюють перевезення, називаються пристосуванцями. Тобто, які є гроші, настільки виконується послуга. Чому? Бо більше, щоб не гуділо, це треба купити нову запчастину, яка коштує в євро. Навіть той автобус «Богдан», який виготовляється в Україні, ми це вже чули. Він купується за євро, за долар і євро. Для того, щоб був новенький автобус, потрібно 1 800 000 гривень. Тобто потрібно 9,65. Ні, це не потрібно. Це реальна собівартість проїзду, обґрунтовано. Ви перевізниками з народу. А для того, щоб... А відноситися до народу, як до бидла? Ми до народу відносимось нормально, і якщо ви робите висновок по одному водію чи по двох, то ми скажемо більше, що зараз об'яв в газеті є на те, що запрошується водій на маршрутне таксі більше, ніж достатньо. Там, напевно, що або швачки, або водії на маршрутне таксі. Більше спеціальностей в Хмельницькому в нас немає. Розумієте чому? Бо люди адекватні, нормальні, вже давним-давно повиїжджали на 600 доларів зарплати. Перевізник не може надати таку зарплату водієві, бо він не в змозі, він не має стільки коштів заплатити якісно за свою послугу. Давайте трошки без емоцій, от дивіться, от зразу виникло запитання, якщо все ж таки водій, ну люди бувають різні, правильно? Різні, і по одному якщо, не треба судити всіх. Якщо водій палить в салоні, хоча б там навіть на кінцевій зупинці, якщо когось там образив, або включає той самий шансон і людям не подобається, що їм робити, пасажирам? Їм в них є в автобусі, в кожному автобусі є табличка, куди пасажир має право звернутися і повідомити, що да, дійсно така ситуація. Я вам скажу більше, заходить людина, тепла пора доби, зупинка Селістра, присутній я в автобусі, заходить з морозивом, морозиво тече по руках, вона капає цим морозивом на піджак іншому пасажиру. Це ж теж є вихованість, етикети, культура того ж самого пасажира. Випадки є різні. Але якщо є такі випадки, як ви повідомляєте, в кожному автобусі є табличка, там висить контактний номер телефона, ви звернулися, і даному водієві, повірте мені, не тільки буде зроблено зауваження, йому ще й дасться штраф. Підприємство кожне надає штрафи водії за ту чи іншу інформацію, яка надійшла від пасажира. Ви повірте мені, що ні один водій шановні не прийшов просто так. Шановні наші пасажири, я хочу вам звернутися до вас, що ви на сьогоднішній день ведете таку політику, як веде, на жаль, вся Україна і її керівництво. Тобто нас обзивають зверху покидьками, нас обзивають баригами, і тому звідти там іде. Хто хоче працювати, коли його так обзивають, і хто хоче, щоб весь негатив іде на перевізників? Ви свою дитину пошлете працювати кондуктором чи водієм після таких звинувачень? Попробуйте, пошліть свою дитину. Нехай вона попрацює, навчіть її водієм чи кондуктором. Ви побачите своє відношення. Якщо ми так будемо відноситись до наших працівників, які виконують перевезення, це безпека ваша, перш за все. Це відповідальність наша.
теж перш за все. І ви так будете до нас звертатися на таких тонах, що ви за тими затерлями. Ви самі наш хочете втоптати в землю в грязь, а потім розкажете, що вам погано. Шановні мої пасажири, давайте поводитися разом гарно, чуйно, виховано, і перш за все повинні над цим працювати ви, і ніхто вам не винен. Але не треба робити «дайте мені», як це говорять громадські активісти, лише «дайте мені, бо я цаца велика». Не дайте мені, а давайте разом щось робити, давайте разом наводити порядок в тому, для того, щоб покращувати перевезення, на сьогоднішній день потрібно платити кошти, без коштів нічого не буде. Обмежений. Я вам дякую. Дякую всім, хто прийшов до нас, дякую всім, хто дивився нас. Сподіваємось, що і влада, і перевізники, і активісти, і всі ми разом порозуміємось, і буде в нас і якісне, ну, головне, мабуть, все ж таки, якісне перевезення, і за адекватну ціну. Дякую всім. Головне – залишатися людьми. Дякую всім, до зустрічі.